Представники вишів Сумщини та Чернігівщини переслідували насамперед практичну мету – обирали голову студентської регіональної ради. До речі, цю посаду отримала студентка з Глухова. Обговорювали і перспективи студентського самоврядування, яке при підтримці держави набуває все більшого розвитку. Власне, чим відрізняється студент, самоуправлінець від звичайного студента? Да, власне, тим, що він вчиться бути організатором. Так чи інакше, після здобуття вищої освіти кожен з нас повинен буде влаштуватися на роботу. І оці організаторські здібності обов'язково згодяться кожному з нас. До зібрання долучилися і представники навчальних закладів Білорусі, які у Сумах вивчають особливості українського студентського самоврядування. В Білорусі теж ми велике увагу уділяємо студентському самоуправлінню, тому що це права рука, тому що це життя наших учащихся, студентів. Мені буде о чому розказати у нас, гамільчанам і в нашому коледжі, о системі вашого образування, о вашій житті. І тому я хотіла б навіть сказати спасибо. Зацікавилися і сумським досвідом співпраці студентства з органами місцевої влади. Воно полягає у стажуванні молоді в підрозділах мерії із подальшим внесенням до кадрового резерву, а також у проведенні конкурсу проєктів молодіжних громадських організацій. Гості говорять, напрацювання сумських студентів стануть нагоді і білоруським освітянам. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.